Старий Новий рік святкують в Україні, накриваючи багатий стіл, на якому обов'язково повинна стояти куття. 13 січня – щедрий вечір, дуже схожий на святвечір перед Різдвом. Але страви уже не пісні. На столі мають стояти ковбаси, м'ясо, сало, вареники, млинці. А які ще існують звичаї цього дня, розповім вам я, Даринка Балига. За святковою вечерею зазвичай збирається вся родина, просять одне в одного пробачення та бажають щастя і достатку в новому році. Спокон віків цю традицію в дні Старого Нового року українці відзначали День Маланки 13 січня, День Святого Василя 14 січня. Свята завжди супроводжувались народними гуляннями, переодяганнями та ворожіннями. Головний звичай на Старий Новий рік – це щедрування, водіння кози та маланки. Компанії щедрувальників з вечора і аж до самої ночі ходили по хатам, співали обрядові пісні щедрівки, жартували та танцювали. Компанію супроводжувала коза та маланка, в яку найчастіше переодягались молоді хлопці. У перший день Старого Нового року спочатку до будинку повинен зайти чоловік, тому представниці прекрасної статі не засівають. Одним із найактивніших посівальників є діти, які обов'язково отримують частування і заохочення за свою працю. До речі, зерна, які використовують при цьому дійстві, не можна змітати віником або викидати. Вважається, що вони приносять у дім щастя і великий урожай. Для того, щоб рік був саме таким, багато господарів змішували зерна з тими, які саджали в землю. У деяких регіонах України вранці 14 січня палять дідусів – заздалегідь підготовлені снопи сіна, які на щедрий вечір стояли у хаті на покутті. Також, щоб очиститись від усіх бід та неприємностей, люди стрибали через багаття. Серед давніх українських звичаїв на Старий Новий рік варто виділити сватання. Тільки 13 січня молоді хлопці, які раніше отримували від коханої дівчини гарбуза, могли повторити спробу – знову відправити в дім дівчини сватів. Свататись на маланки можна і вперше. Кажуть, якщо погодитись на шлюб у щедрий вечір, життя молодої пари буде щедрим і радісним. Також на Старий Новий рік ще з давніх давен дівчата ворожили, щоб дізнатись про своє майбутнє. Ніч з 13 на 14 січня завжди вважали магічною, тому дівчата клали під подушку свої гребінці, промовляючи «суджений, ряджений, розчеши мені голову, і хто в цю ніч насниться, за того вона й вийде заміж». Зараз такі ритуали в цю ніч уже рідкість. Крім того, існують і деякі народні повір'я. Вважається, що не варто в ці дні давати або брати що-небудь у борг. Адже цілий рік може пройти в боргах. Загалом це погана прикмета. Рік може пройти в невдачах, бідності і сльозах. Також на Старий Новий рік не прийнято виносити сміття. В народі заведено, що так можна винести все щастя з дому. Звичайно, вірити в це чи ні – справа кожного. Та ось святкувати цей особливий день просто обов'язково. Я бажаю вам гарних емоцій та веселих свят. З вами була Даринка Палига. Здоров'я вам та вашим рідним. Будьте щасливі!